Всім привіт, з вами Кіберпарк та я Кирило Ніконко. Сьогодні, гуляючи парком, ми дізнаємося про таке. Нарешті Google винайшов щось цікаве, анонсована точна дата релізу нового доповнення Hearthstone та ще одна реінкарнація GTA San Andreas. Багато людей дуже скаженіють, коли, наприклад, під час поїздки в громадському транспорті ловлять погляди інших пасажирів у свій смартфон. Тому Google винайшов дещо цікаво. Нова технологія, створена пошуковим гігантом, виявляє, коли хтось, і стоячи поруч людей, вирячився в смартфон власника і оповіщає його про це. Так, наприклад, якщо хтось вирішив подивитися в ваш екран в момент, коли ви, наприклад, дивіться Кіберпарк, телефон покаже обличчя тої самої людини. Це працює так. Штучний інтелект за допомогою фронтальної камери визначає, коли в екрані мобільного гаджета дивляться більше однієї людини. І перериваючи роботу з додатком, виводить на екран цікаву Варвару. Поки що технологію важко назвати досконалою, проте у міру її розвитку і зростання популярності ширококутних фронтальних камер, вона може виявитися дуже корисною. Офіційна система буде представлена вже на наступному тижні в рамках NIPS 2017. Blizzard анонсувало нове доповнення для карткової колекційної гри Hearthstone. Воно отримало назву «Кобольди і катакомби», а дата виходу призначена на 7 грудня у Америці і 8 грудня в Європі. Після релізу розширення гравці отримають бонуси у вигляді 3 безкоштовних наборів з картками і випадкову легендарну зброю для персонажів з нового доповнення. Крім того, в грі з'явиться вже традиційні тематичні завдання, з кожним з яких йде ще один набір карт. Кобольди і катакомби були анонсовані на BlizzCon 3 листопада. Доповнення принесе 135 нових карт, механіку вербування і легендарну зброю для класів. Попереднє замовлення 50 колод за $50 також подарує гравцям досягнення за скарб. Однак роздобути нові картки в колекцію можна буде тільки після виходу оновлення на офіційний ігровий сервер Hearthstone. Ну і зрозуміло, що додаток буде безкоштовним. Група модерів, надихнувшись PlayerUnknown's Battlegrounds, додала режим королівської битви в колись популярний кримінальний екшен GTA San Andreas, що вийшов 13 років тому. Відкритий світ і велика кількість техніки, створені розробниками, суттєво спростили завдання модерів. Як і у випадку з PUBG, на початку бою гравці повинні вибрати місцевість і зістрибнути на неї з парашутом. Приземлившись, вони збирають зброю та інші важливі для виживання предмети і відправляються роздавати один одному лящів. Мод майже повністю копіює механіку королівської битви від Blue Hole, включаючи систему спавна, інвентар і навіть меню. Сервери підтримують матчі на 100, 200 і 400 осіб. Набагато більше, ніж оригінальна гра. А з вами був Кирило Ніконко, гуляйте більше Кіберпарком. До зустрічі!